У Шумську відкривають ліцей з профільним навчанням. Щоб створити заклад, об'єднали дві школи, розповів голова Шумської громади Вадим Боярський. Минулого року за рішенням сесії міської ради ми об'єднали два навчальні заклади, тобто Шумську школу, другу Шумську школу і той ліцей, який знаходився в непристосованому приміщенні, ми об'єднали один загальноосвітній заклад шкільний. Зараз працюємо над тим, я сподіваюся, що через пару днів, через тиждень державний реєстратор зареєструє нас Шумський ліцей на базі колишньої другої школи Шумської. У ліцеї навчатимуться діти з 1 до 11 класу. Від звичайної школи він відрізнятиметься тим, що в старшій школі учні зможуть обирати предмети, які для них важливіші, розповідає заступниця директорки Шумського ліцею Вікторія Кравчук. Перший профіль – це філологічний, йде погляди на вивчення іноземної мови, зокрема англійської. Другий – технологічний. І третій профільний предмет, який ми будемо вивчати – це історія України. Профільне навчання частково було в закладі й до реформи, каже жінка. Деякі предмети учні вивчали поглиблено. Цього року шестеро випускників ліцею отримали по 200 балів під час мультипредметного тесту. Одна із них – Катерина Федусь. Дівчина на максимальний бал склала два предмети. У мене 200 балів з української мови, 200 балів з історії і 192 бали з математики. Я насправді очікувала, як я готувалася до цього результату, але до кінця не була впевнена, чи буде, чи не буде, бо які завдання попадуться взагалі. Катерина каже, обрала для себе гуманітарний профіль, поглиблено вивчала іноземну мову. Учні мають мати право самі обирати, що їм більше подобається, а не вчити дуже багато предметів, бо навантаження в старших класах дуже велике. І якщо учні будуть вибирати більше по профілях, що їм більше подобається і що їм більше до душі, то так буде ефективніше взагалі вчитися. Цього року в ліцеї планують змішану форму навчання, розповідає Вікторія Кравчук. Тобто частково уроки будуть у школі, а частково онлайн. Зараз класи готують до навчання. Кабінети поліпшують, аби вони відповідали вимогам ліцею, каже жінка. Зокрема, вже всюди є вільний доступ до інтернету. Також у кожному класі встановили телевізори чи мультимедійні дошки. Меблі та обладнання для класів отримують завдяки участі у проєктах різних фондів, розповідає заступниця директорки. Ми стараємося своїми силами модернізувати свій освітній заклад. Завдяки двом таким проєктам обладнали актовий зал, каже жінка. А також зараз облаштовують ресурсну кімнату для дітей, які мають особливі освітні потреби. Інвентар і розвиваючі ігри для неї отримали від фонду ЮНІСЕФ. За словами Вікторії, наразі у закладі навчаються троє учнів з порушеннями мовлення. Будемо ще допрацьовувати цю кімнату, хочемо кінематичний пісок і багато такого розвиткового обладнання, щоб діти мали можливість тут відпочивати, коли їм буде заважко знаходитися в кабінеті разом зі всіма дітками, тобто для спокою, для релаксу. З 2027 року ліцеї з профільним навчанням будуть обов'язковими в усіх громадах, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.